Друзі, хочу вам сказати, перший раз Господь говорить слово, тобто ми читаємо, наприклад, в Його слові, ми читаємо там, я не знаю, Іоанна 3,16, ми читаємо, як Господь полюбив цей світ. І це перший раз, коли Він говорить, ти приймаєш це слово, ти чуєш це слово. А знаєте, коли другий раз ми чуємо Слово Боже? Коли ми починаємо жити згідно цього слова. Тобто ми увесь світ, який оточує нас, ми приносимо ще раз це слово вже своїм життям. Тому я хочу сказати, сьогодні Господь, Він вже сьогодні буде говорити один раз нам. Але потім, наступний весь тиждень, це наша з вами час з Богом, це наша з вами, я б навіть сказав, відповідальність для того, щоб ми самі і люди, які оточують нас, наше життя, щоб ми почули, щоб всі почули другий раз, коли злунає Слово Боже. Я хочу вам сказати, друзі, повірте мені, є багато людей, які дивляться за життям кожного з нас. Вони спостерігають. Вони спостерігають за тим, що ти говориш, як ти живеш, як ти реагуєш, що наповнює взагалі, хто ти є, який ти. Вони дивляться, вони спостерігають, вони дивляться осторонь, так, знаєте, трохи спостерігаючи за твоїм життям. Знаєте чому? Не тому, що вони оцінюють тебе, або вони мають оцінювати тебе. Ні, вони жадають, вони хочуть, в них є потреба зустрітися із Христом. А Біблія нам говорить, послання до Рімлянів, 8 розділ, воно говорить нам, що все створіння, воно, не знаю як, давайте російською скажу, все творіння совокупно стінає і мучається, ожидає откровення синів Божих. Про кого тут йдеться мова? Про мене. Господь цього очікує, друзі. Він очікує це від тебе і від мене. Тому сьогодні я б хотів, щоб Слово Боже, воно дійсно було, знаєте, таке приправлене, щоб ми сьогодні приймали це Слово, і нехай це Слово торкається наших сердець. Є хтось сьогодні, хто готовий до цього? Моє серце готове. Давайте будемо молитися про це. Дорогоцінний Небесний Батько, ми дійсно дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі за те, що Слово Твоє, воно є живим. Слово Твоє, Господь, воно є дієвим. Твоє слово, Господь, воно завжди приходить і приносить з собою зміни. Воно приносить з собою твої зміни. Воно несе в собі твою присутність. Воно несе в собі твою мудрість. Воно в себе, всередині самого себе. Воно утримує, Господь, твою велич. І ти хочеш сьогодні через це слово все це вивільнити в моє життя. Я дякую тобі, Господь, і я прошу тебе сьогодні, дорогоцінний Дух Святий, дай мені прийняти все, що Господь приготував сьогодні для мене. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. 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 Ви знаєте, друзі, я б хотів сьогодні прочитати почати з одного вірша із Біблії. Він дуже мені подобається, але я буду читати такий трохи незвичний переклад. Є, знаєте, є російські багато перекладів, і є різні українські переклади. Є український переклад Огієнка, є український сучасний переклад. Є ще один переклад, знаєте, він такий, він більш мелодійний, але мені в ньому подобається те, що там дуже прості слова. Тобто там Біблія доноситься дуже простими словами. Я хочу вам з цього перекладу зачитати цей вірш. Це перше посилання Іоанна, 5 розділ, 4 вірш. В принципі, всі знайомим цей вірш, хто читає більш-менш Біблію. Давайте прочитаємо його. Що тут написано? Бо все... Да, дякую за те, що переклад це взяли. Бо все рожденне від Бога світ побіждає. Ви знаєте, перемагає – це теж класний переклад. Але тут є побіждає і вся побіда, побідивша світ, віра наша. Друзі, дивіться, в маленькому вірші двічі є одне слово, яке дійсно сьогодні воно має торкнутися серця кожного з нас. Зараз Україна знаходиться в такому стані, стан війни, і не просто стан війни. Ви знаєте, навіть під час війни, хто пам'ятає, коли перед початком контрнаступу, хто пам'ятає оці всі, коли там Пригожин, все це, яке було піднесення, всі такі, о, все, ми вже тут. А потім, коли щось вдається не так, точніше скажу так, не вдається, а щось вдається не так, як нам собі це уявлялося, ми починаємо інколи, знаєте, в мінуса уходити. Ми починаємо так, да, все. Друзі, але що робить Бог? Він завжди посилає своє слово, і воно приходить, ще раз кажу, вчасно. І я вірю, що сьогодні саме це слово в цьому році, воно є вчасним. І це слово, друзі, в цьому слові ми говоримо про перемогу. Ми говоримо про перемогу. Знаєте, я думаю, що... Пам'ятаєте, як той батько, який привів свого сина до Ісуса Христа, і він каже, якщо скільки-небудь можеш вірувати, все можливо. Він каже, Господи, вірю, помоги моєму невірству. Я вірю. І тут же він видає, але я й не вірю. Я вірю, але я не вірю. Пам'ятаєте, як в тому фільмі? Я, як це саме, говорить, я Сімон Сімонович Горбунков.
Говорит, я, когда ему сказали, говорит, что у тебя получится, он говорит, да. Говорит, но я боюсь. Что? А, говорит, я не трус, но я боюсь. Так і ми, друзінько, ви знаєте, ми віримо і не віримо одночасно. Знаєте, ми молимось за перемогу, але коли ти спілкуєшся з деякими людьми, вони навіть, ну, таке відчуття, що вони, ну, вони з протилежного табору. Бо не дуже вони вірять. Я хочу, щоб ми з вами розуміли, зрозуміли, друзі, Господь є тим, хто вирішує долі народів. Господь є тим, хто вирішує долі царів, всіх-всіх-всіх. І це є його виключне право. І коли ми читаємо Слово Боже, друзі, ми маємо читати його як вирок тому, що відбувається в цьому світі. Давайте ще раз прочитаємо цей вірш. Бо все рождене від Бога. Є хтось сьогодні народжений від Бога тут? Ви вірите, що ви народжені від Бога? Ви вірите, що сьогодні Христос, Він оселився в вашому серці? Біблія говорить, що все рождене від Бога, світ побіждає. Хтось скаже, а що тут йдеться про перемогу України? Ні. Тут, друзі, йдеться про перемогу, в якій ми перемагаємо, в якій Бог перемагаємо, і ми перемагаємо, тому що ми із Ним разом. А якою буде ця перемога, друзі? Хочу вам сказати, є багато речей, які сьогодні пастор Віталій сказав, інколи, знаєте, це, ну, милість його навіть проявляється інколи в тому, що ти не очікуєш. Я якось розмовляв, ну, не так давно розмовляв з однією сестрою, я сказав, наприклад, якщо б я сказав вам слово критика, кому подобається слово критика? Критикую. Подобається чи ні? Скажіть, будь ласка, в слові критика для нас більше негативу або позитиву? Негативу. Але давайте замислимо, що є критика. Критика – це коли тобі кажуть, що щось йде не так. Скажіть, будь ласка, якщо ти йдеш, і в тебе пляма десь там ззаду, позаду, це не так? Не так. Але тобі підказали, ти взяв, зняв там куртку, прибрав цю пляму, і це вже краще. Що зробив та людина з тобою? Вона тебе критикувала. Тобто критика, друзі, вона буває і позитивна теж. Також, і я хочу сказати, друзі, сьогодні я вірю, що все, що відбувається, друзі, це є можливість для кожного з нас наблизитись до Бога таким чином, щоб цей вірш був не про когось там, не про учнів Христа лише, не про 12 учнів, не про 12 апостолів, щоб цей вірш був сьогодні про тебе і про мене. І Біблія, ще раз говорю, вона говорить, бо рожденне все, рожденне від Бога, це про мене. Тут написано, воно світ побіждає. Світ побіждає. Знаєте, я для себе записав таку дуже просту річ, на мій погляд. Ну, хочу поділитися. Найбільший виклик християнського сьогодення, друзі, бавлення та тяжіння цього світу через, в лапках, обіцянки чогось неймовірного та швидкого. Давайте будемо чесними, давайте будемо відвертими самі з собою. Що є найбільшою спокусою для християнина? Якщо чесно, ми всі знаємо, що Господь – це найкраще, що може бути в нашому житті. Хтось може сказати на це амінь? Але спокуса, друзі, в тому, що диявол, він завжди каже, я зроблю тобі ще більше, і ще легше, і ще швидше. Хто пам'ятає, що Христу пообіцяв диявол, коли він його спокушав? Хто пам'ятає? Він сказав, дивись, всі ці багатства, все, що є зараз, все, що ти бачиш, я готовий тобі що зробити? Віддати. І він каже, це дуже просто зробити. Маленька річ, впавши, вклонись мені і все ти отримуєш одразу. Кому, друзі, подобається така стратегія заробітку? Ну це швидко. Ну давайте будемо чесними. Це швидко. Знаєте, є одна риса у українців, давайте будемо теж відвертими в цьому. Є одна риса у українців. Якщо там треба довго працювати і багато працювати, нам не подобається ця тема. Ну, скажімо так, вона не є ідеальною. А ідеальною для нас є тема, коли тобі щось кажуть і кажуть, там все буде дуже швидко. О, серйозно? І одразу вухо так, гостримо вухо. О, це цікаво щось. А що за тема? А ну так давай розповідай. Друзі, послухайте, ще раз хочу сказати, найбільша спокуса, найбільший виклик християн сьогодні, в наші дні, друзі, це є те, що цей світ, він бавить і він притягує нас, він намагається притягнути нас через обіцянку швидкого. Швидко, швидко. Якщо є тут є відверті люди? Скажіть мені, будь ласка, друзі, хто з вас колись був, ну, давайте так скажу, я не скажу розчарований, але хто з вас засмутився, коли ви молилися, і Господь не відповів вам в ті строки, коли вам цього хотілося? Бувало у вас таке? В чому проблема?
чому проблема? Господь ж ніде не обіцяв. Він не сказав, що як тільки ти помолися, одразу наступної секунди, наступної миті ти отримуєш свою відповідь. Ви десь бачили таке в Біблії? Ні. Але чому ми засмучуємось тоді, друзі? Ми засмучуємось, ще раз хочу сказати, тому що нас бавить, нас тягне швидке отримання якогось чогось. Нас воно тягне. І саме через це, до речі, саме цим користується диявол. Слухайте, його інструменти, вони є незмінними. Як він Христу обіцяв, але слава Богу за Ісуса Христа, що Ісус Христос був трохи розумніший, ніж ми. І він сказав йому, ой, слухай, кому вклонятись? Тобі? Тобі вклонятись? Вибач, але в мого батька є набагато більше, ніж ти мене пропонуєш. До речі, він міг би сказати, що все, що ти мені пропонуєш, воно тобі і не належить. Воно належить йому. Тож, друзі, я б хотів сьогодні, щоб кожен із нас, ми усвідомили ще раз, що Бог, це є його воля, все рождене від Бога, світ цей побіждає. Тобто ми перемагаємо цей світ. Дійсно, ця перемога, вона є сьогодні, вона сьогодні відкрита для кожного з нас. І я хочу сказати, да, там план цієї перемоги, стратегія цієї перемоги, друзі, вона є не такою, як, можливо, нам здається. Тому, чому я про це говорю, друзі? Саме тому, коли ми говоримо про перемогу також України в цій війні, я хочу, щоб ви розуміли, чому багато людей сьогодні, вони розчаровуються. Давайте я скажу, давайте будемо відвертими. Багато людей розчаровуються. Сказати чому? Тому що, чому багато людей слухали Арестовича на початку війни? Знаєте, яким був ключовий посил його? 2-3 тижні. 2-3 тижні. І ви знаєте, неважливо, що після цього він говорив, ми люди слухали його. Чому? Тому що 2-3 тижні. Тому що швидше. Тому що все, друзі, отак, оп-оп-оп-оп-оп, все отримав. Швиденько. Але коли щось починає працювати не так швидко, як нам здається, ми відкидаємо навіть цю саму ідею. Нам це не подобається. Ми не розуміємо. Знаєте, якось я спілкувався з однією людиною. І є така, ну, я не буду казати ще раз, я не буду казати, що це дійсно, ну, медичний такий висновок, але є певне припущення, і це припущення, до речі, воно має під собою підґрунтя. Якщо ви не знаєте, друзі, кістки, це те, ви знаєте, що ми оновлюємось, наш організм, він оновлюється. Ви знаєте, до речі, що десь 80-85% вашого бруду, пила, який є у вас вдома, знаєте, що це? Це шкіра, яку ми полишаємо. Ми ліняємо, вибачте. Це є шкіра. Це не просто якийсь пил там будівельний. Це є ти, твоя шкіра. Тобто все, що від тебе залишається. Тобто наш організм оновлюється, наше тіло воно оновлюється. Але довше всього в тілі людини, хто знає, що оновлюється? Кістки. Вони оновлюються десь приблизно плюс-мінус рік, 12 місяців. І хтось каже, якщо ти хочеш дійсно наситити, наприклад, там, кальцієм чи чимось, щось, свій організм, ти маєш приймати його не 2-3 таблеточки, а ти маєш його приймати десь на протязі року. І тільки після цього починається, плюс-мінус, починається оновлення тієї кісткової тканини. Але, друзі, хто ж буде чекати цілий рік? Ну, хто ж хоче чекати цілий рік? Ми ж хочемо, щоб було як? Слухайте, на чому заробляють? Ця пігулка, вона розтворюється, розчиняється, і вона дійде до центру твого тіла десь за 15 секунд. О, але вона коштує в 5 разів дорожче. Та не проблема. Швидше. Ми прагнемо цього, друзі. І саме через це, до речі, диявол спокушає нас. Тому сьогодні я б хотів поговорити, друзі, про план Божої перемоги. Сьогодні тема проповіді звучить наступним чином. Починатель та звершитель твоєї перемоги. Починатель та звершитель твоєї перемоги. Це дуже важлива річ, друзі. Чому? Тому що в цих словах починатель та звершитель, потім ми з вами поговоримо, тут, в принципі, є шлях. Це є стратегія Божа. Це є Божа стратегія перемоги. Тобто, це той шлях, на якому ми знаходимося сьогодні, можливо, хтось знаходиться ще на початку цього шляху, на початку цієї дороги. Але Бог визначає цими двома словами, починатель та звершитель, окреслює той шлях і ту стратегію, яка дійсно приведе нас до перемоги. Тому, друзі, дуже важливо сьогодні це знати, дуже важливо це чути і дуже важливо цим користуватися в нашому житті. І так, друзі,
Ще раз хочу сказати, найбільший виклик, як я вже сказав, це через обіцянки швидкого якогось отримання чогось, якихось благословень або плюсів, бонусів в цьому житті, диявол найбільше спокушає людей. Але записав такі, друзі, і це таке поле битви, на якому не буває початку або кінця битви, там не буває перерв, там не беруть в полон, бо ідейний надихач цієї битви, диявол, друзі, його завдання, воно дуже просте, воно написано для кожного з нас в Євангелії від Івана 10:10. Тут написані такі слова: злодій не приходить, як тільки, щоб украсти, вбити і погубити. Тобто, стратегія роботи диявола, я хочу, щоб ви розуміли все. Хто з вас, ну, тут є дорослі люди вже? Є дорослі? Ну, ті, хто вважає себе дорослими, принаймні. Є дорослі люди. Скажіть мені, будь ласка, друзі, як ви розумієте такий вислів? За все доведеться розплачуватись. Як ви це розумієте взагалі? Що це означає для вас? Що це означає? Ще раз. За все доведеться платити. Що це означає? Я б сказав так. Ви праві, абсолютно. Я вірю, що ви праві. Але я б сказав так. Що б ти не робив, що б ти не робив, рано чи пізно це призведе тебе туди, де ти відчуєш на собі результат або того, що було правильно, або того, що ти зробив помилку на початку цього шляху. Так чи ні? За все доведеться платити. Ти побачиш його результати. Так, дійсно так. Що ми маємо сьогодні, це результат наших прийнятих рішень. Так, так. Абсолютно, друзі, абсолютно згодний з кожним з вас. Так ось, слухайте уважно. Злодій, тут написано, приходить, як тільки, щоб украсти, вбити і погубити. Тобто, кінцевим результатом диявольського спокушення завжди що є? Скажіть мені, то важливо чи ні зрозуміти спочатку і знати спочатку його стратегію для того, щоб не потрапити у цю пастку? А також тут написані такі слова далі. Я, тобто Христос говорить про себе, прийшов, щоб життя мали і надто мали. Тобто мали його більше, аніж ви собі навіть очікуєте. Тобто це взагалі інша стратегія, це інший результат. І стратегія досягнення цього результату, вона відрізняється від тієї стратегії, яку пропонує диявол сьогодні, якою він спокушає багатьох людей. І я б хотів, щоб ми з вами це усвідомили. Усвідомили. Я наведу вам такий дуже простий приклад. Я пам'ятаю, десь давно, це був 2008 рік, да, 2008 рік. І ми в той час, ми служили в іншій країні, в Сполучених Штатах Америки. І в нас був такий один, такий цікавий, класний хлопець, його звали Ернесто. Якщо не знаю, Ілюш, ти не пам'ятаєш його, мабуть, пам'ятаєш? Він такий, знаєте, ростом десь злочина був, да? Пастор Валя, такий злочина ростом. Але він був, я не знаю, скільки ваша вага, він був десь так 150-160 кіло, тобто більше. І знаєте, він такий, в ньому було мікс, такий, знаєте, мулат. Хто розуміє, це олівкова шкіра. Така, знаєте, ох, такий красивий хлопець. В нього батько був індіанцем, а мати була мексиканкою, яка працювала дівчиною низької соціальної відповідальності в Лас-Вегасі. Він народився і там десь в віці 12, плюс-мінус 12 років, він почав, ну, жити всім життям. Тобто наркотики, ну все-все-все в нього почалося і так. І він прийшов до церкви, до Бога він прийшов, коли він був людиною безхатьком. Людиною, яка ж спала на вулиці, спав, в нього був в Америці трохи інші безхатьки, ніж в нас. В нього була своя машина, але він по факту був безхатьком. І такий, знаєте, великий. Якось я пам'ятаю, ми його прийняли в церкву, дали йому місце, де жити там і так далі, і так далі. І я пам'ятаю, я заходжу, в нього така фотка там, ну, не фотка, а з журналу вирізана стаття, і там якась дівчина. Я кажу, хто це така? Він каже, там, я не пам'ятаю, він сказав, це кіноактриса, я хочу, щоб моя майбутня дружина була такою. І я молюсь, і вона, в мене буде така дружина, там, і так далі, і так далі, і так далі. І він каже, я хочу, щоб вона була така, я хочу, щоб в нас була класна сім'я. Ми з нею, знаєте, в нього це таке прям уявлення, як все це буде, все. Я пам'ятаю, я такий стою, а я ж розумію, друзі, що ну з нічого щось воно не виникає, правда? І я його пам'ятаю, ну мені довелося його стикнутися з реальністю його життя. Я беру його за руку, говорю, пішли, Ернесто, пішли. Ми підходимо до дзеркала.
Я так йому кажу, знімай кофту. Він знімає кофту. Я кажу, дивись. Потім беру фотку цієї, ну, зняв цю фотку, картинку, і кажу, дивись, ви схожі чи ні? Він такий, ні. Я говорю, окей, чому ти вважаєш, що Бог любить тебе більше, ніж він любить її? Чому ти вважаєш, що ти, який жив останні 40 років безвідповідальним життям взагалі, ти вагою там десь 160 кіло, який взагалі за собою ти не слідкуєш, ти безхатько, в якого нема нічого взагалі, ти не несеш ніякої відповідальності за своє життя. Чому ти вважаєш, що Бог любить тебе більше, ніж цю дівчину, і він має вас поєднати для того, щоб тобі було класно, а їй було... Я кажу, ти взагалі розумієш, що те, який ти є зараз, це є результат того, що ти взагалі жив безвідповідальним життям вже багато-багато років. Він каже, пастор, я зрозумів. І знаєте, де він зустрів наступний ранок? На стадіоні. Він пішов бігати. Він зрозумів, що треба щось змінювати. Треба щось змінювати в своєму житті. І він почав бігати. Я не буду казати, як там склалося, бо, чесно скажучи, я не знаю. Ну, ми потім вже поїхали. Але початок був дуже правильним. Людина зрозуміла, що треба щось не отак. Не отак. Не робити, знаєте, таке, в мене буде така дружина. Якщо ти дійсно хочеш йти на шляху до такої дружини, то ти ж маєш розуміти, що вона теж така, як тобі подобається, не тому, що отак, а тому, що вона багато працювала теж над цим. Я просто як приклад навожу вам, щоб ви розуміли. Я кажу, ти так само, ти маєш зрозуміти, що тобі треба щось змінювати в собі, змінювати в своєму житті. Друзі, так само, коли ми читаємо про це, ми маємо розуміти. Ісус каже, я прийшов, щоб ви мали життя. І життя з надлишком. Тобто він хоче благословити тебе життям і з надлишком. Але це не буде отак, тому що він так сказав. Це буде тому, що ти починаєш прислухатись до нього, і ти починаєш жити якоюсь стратегією життя, яка веде тебе до цього місця. Або якщо ти не обираєш цю стратегію життя, то читай першу частину цього віршу. Злодій не приходить, як тільки, щоб украсти, вбити і погубити. Коли ти впадаєш на спокуси цього світу, ти маєш розуміти, в цього є своє завершення. Цієї спокуси є своє завершення. Що б ти не робив спочатку, якщо початок є поганим, то кінець буде ще гіршим. Якщо щось, друзі, починається неправильно, воно закінчиться обов'язково. Знаєте, є багато людей, які кажуть, за що це мені? Не за що, а чому? Як ти туди дійшов? Друзі, сьогодні життя кожної людини – це є результат того, що ми з вами обрали робити або не робити. І знаєте, я так написав для вас. Набір негараздів нашого сьогоднішнього життя, друзі, це лише різноманіття різновидів зброї, якими диявол намагається знищити людство. Це його концепція. І я хочу вам сказати, на превеликий жаль, він трохи сьогодні перемагає. Так само, я завжди буду проводити цю паралелю, так само, як трохи сьогодні, можливо, трохи, перемагає сьогодні Росія, навіть на полі бою. Але хто знає, чим закінчиться історія з дияволом? Він обов'язково буде переможений. Так само, друзі, буде і цій війні. Бо ми бачимо той самий сценарій. Брехня, наклеп, омана. Все це, друзі, застосовує диявол. Для чого? Щоб досягнути своєї мети. Але ми знаємо, що він вже поразці. Він вже є програвший. Так само, друзі, ми побачимо в цій війні. Я буду завжди проводити цю паралель. Проте, друзі, чи існує перемога взагалі в цій битві? Я хотів би сьогодні дати відповідь на це питання, і я б хотів, щоб ви сьогодні отримали цю відповідь. І скажу навіть більше, не отримали, а утримали цю відповідь. Ви знаєте, утримати – це більше, ніж отримати. Бо коли ти отримуєш, це одне, а коли ти здатний утримувати це набагато більше. Давайте відкриємо послання до євреїв, 12 розділ, 2 вірш. Я буду читати ще раз з того перекладу, іншого. Бо ви, якщо почитаєте класичний український переклад, наприклад, Огієнка, ви побачите там трохи інший, ну, зміст той самий, але слова трохи інші. І так, дивлячись на Ісуса, дивіться, починателя і звершителя віри.
Ще раз, дивлячись на Ісуса, починателя і звершителя віри. Хочу нагадати, друзі, те, що ми читали, 1 Іоанна, 5 розділ, 4 вірш, що сія є перемога, яка перемагає цей світ, це що? Віра твоя. Друзі, хто є звершитель, хто є починателем і звершителем віри? Христос. Він є починателем і звершителем віри, котрий замість радості, яка була перед ним, витерпів хрест. Друзі, ну вдумайтесь в ці слова. Пастор Віталій, іди сюди, швиденько, швиденько. Дивіться, друзі. Ось це радість. Радість написано, яка була перед ним. Дивіться, дивіться сюди, дуже уважно зараз, зрозумійте цей приклад. Тобто Ісус побачив радість, яка була перед ним. Радість тато й мамо, радість того, що є учні, радість великого служіння, радість стовп людей, які, натовпу людей, які слідував за ним, радість того, що його знали, радість того, що його казали, давай зробимо тебе царем над Ізраїлем. Бачив радість, дивіться, він замість радості, яка була перед ним, що він робить? Дивіться, він обирає інший напрямок, і тут його чекає що? Витерпів хрест. І там його чекав хрест, там його чекала смерть, там його чекав сором, там його чекало все абсолютно. А на іншому напрямку, в іншому напрямку що було? Була радість. Але він каже, він взяв, обрав це. Скажіть мені, будь ласка, який вибір був вірним? Обирати ту радість швидку, яка вже, вона тут, зараз, вже, ось вона, ось. Обіймай цю радість, приймай цю радість, насолоджуйся цією радістю. Скажіть, будь ласка, де, який вибір був правильним? Той вибір. І що Христос нам говорить? Він говорить, дивіться на нього. Він звертає нашу увагу. Дивіться. Тобто, беріть приклад з кого? З нього. З Ісуса Христа. Він каже, беріть цей приклад. Бачите, замість радості, він обирає трохи інше. Він обирає трохи інше. Чому? Давайте про це поговоримо. Дякую дуже. Дуже. Просто хотілося, щоб цей приклад був. Давайте спочатку розберемо, що означає починатель та звершитель. Що означають ці прості, дуже прості слова? Для вас записав так. Починатель – це той, хто дає початок всьому, закладаючи фундамент цінності і приносячи за це найвищу ціну. Скажіть мені, будь ласка, Христос заплатив найвищу ціну за те, що він проповідував? Яка була ціна? Його життя. Кров. Він заплатив ту ціну. Але за що? Вдумайтесь просто про це. Подумайте про це. За що він платив ціну? Люди кажуть, о, він заплатив ціну за моє життя, щоб я був викуплений від гріха. Якщо ви будете чесними, друзі, чесними, то це є наслідок. Але причина, чому, точніше, те, за що Христос платив ціну, він платив ціну за те, що він проповідував. За що його вбили, друзі? За те, що він хотів померти? Скажіть, будь ласка, за що вбили Христа? За те, що він хотів померти за людей? Ні. А за що його вбили? За що Ірод вбив Іоанна Хрестителя? За те, що він говорив. За його проповідь. За те, що він говорив. Йому це не подобалось, тому що це викривало його. Викривало його хибні шляхи. За що розп'яли Христа, друзі? За те, що він проповідував те, що він проповідував? А що він проповідував? Цінності Царства Небесного. Він проповідував принципи Царства Небесного. Він проповідував закони, друзі, до речі, за якими мав жити той Ізраїль того дня. Ну, ті дні. Він проповідував те Слово Боже, яке сьогодні ми з вами намагаємось читати. Те Слово Боже, друзі, яке з одного боку воно благословення несе в собі, а з іншого боку воно трохи обрізає інколи, так чи ні? Слово Боже, друзі, таким, він проповідав його таким, яким воно вийшло від Бога. І він приніс це слово. І це слово, воно виявилось незручним для людей, тому його послали на хрест. Тобто це була офіційна причина, чому його туди послали. Але, друзі, ще раз, починатель – це той, хто дає початок всьому. Він закладає фундамент цінностей. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас може назвати деякі цінності, християнські цінності, які не мають змінюватись в будь-які часи? Мирні часи, воєнні часи, часи процвітання або часи абсолютного занепаду. Які є цінності, які незмінні? Скажіть мені, будь ласка, називайте їх, які? Любов, віра, що ще? Милість, святість. Скажіть, будь ласка, святість змінюється, якщо війна?
А чому? А ніхто з вас не замислювався, а чому вони є незмінними? Слухайте уважно. Бо за це була принесена найвища ціна. Друзі, коли Христос помер на хресті, Він сказав, звершилося! Друзі, знаєте, що звершилося? Він наче печаткою запечатав цінності Царства Небесного, і Він сказав, тільки так і буде, тобто тільки так є правильно. Саме тому ми читаємо в Євангелії, що написано. Він каже, що краєугольний камінь, який, що там, отверглі строїтелі. Друзі, написано, якщо ти впадеш на той камінь, то ти розіб'єшся, якщо він впаде на тебе, він тебе розчавить. Чому, друзі? Тому що цей камінь, який є Христос, його життя, він, якщо ти йдеш проти нього, проти цінностей, якщо ти йдеш проти святості, якщо ти йдеш проти милосердя, якщо ти йдеш проти любові, якщо ти є проти чесноти, йдеш, якщо ти йдеш проти Слова Божого, ти маєш розуміти, що це неможливо, це є тупікова, це тупік, там нічого тебе не очікує. Що там тебе очікує? Там тебе очікує Євангеліє від Іоанна 10:10. Злочинець, вор, диявол приходить для чого? Вкрасти, бити, загубити. Це твій, він тебе розчавить, це твій кінець. Якщо ти йдеш шляхом, в якому немає того, за що помер Христос, друзі, в тебе немає виходу, там немає, це тупікова ветвь, це тупіковий шлях, там немає виходу. І навіть якщо сьогодні тобі здається, що цей шлях є благословенним, друзі, це омана, це самоомана, там немає виходу. Чому, друзі? Тому що, ще раз, починатель, він є, дивлячись на Христа, який є починатель та звершитель. Починатель – це той, хто задає тон, він той, хто задає. Він каже, оце є вірним. Це називається система координат. Система координат. Хто з вас, наприклад, математикою займався в школі? Хто чув про таке? Декартова система координат. Хтось чув? Це ось X та Y. Окей, ладно. Да, простіше. Зробимо простіше. Дивіться, друзі. Ви уявіть собі, ви летите в літаку. Ось летить літак на висоті десь 12 тисяч метрів. 10-12 тисяч метрів. Він летить. 12 кілометрів. Звідки падати, друзі, дуже незручно. Краще не падати. І ось він починає знижуватись. Він трохи знижується, потроху, він знижується. В мене до вас питання, як ви розумієте, що він знижується? Точніше, не так. Як пілоти розуміють, що вони знижуються? В них є особливі прибори, і на тих приборах зазначено 12 тисяч, 11900, 11800, 11500, 11. В мене питання до вас, звідки починається цифра 11500? З нуля. А де цей нуль? Це рівень злітної смуги, правильно? На яку буде сідати той літак. Правильно чи ні? Тобто, якщо це нуль, то він знижується. Хто з вас знає, що є певні процедури, які мають відбуватися, які має чинити пілот, для того, щоб літак сів безпечно? Тобто, є висота, на якій він має випустити шасі, є висота, на якій мають закрилки там, подовжувати. Знаєте, да, про це? Все по порядку. Але, друзі, все це починається з точки, де шасі зіткнеться зі злітною смугою. І це є ноль. Так чи ні? А тепер в мене питання. Скажіть, будь ласка, що відбудеться з літаком, якщо б, наприклад, якийсь хакер заліз в систему і замість нуля зробив плюс 500, тобто на 500 метрів зробив похибку? Скажіть, що відбудеться з літаком таким? Всі процедури будуть правильними, принаймні, пілоту буде здаватися, що все відбувається так, як воно має відбуватися. Але в кінці що ми отримуємо? Авіакатастрофу. Друзі, те саме робить диявол сьогодні. Слухайте, хтось говорить, не можеш диявол благословляти. Може. Знаєте чому? Тому що це хибний шлях, яким він може тебе легко звести отак. В оману. Він робить це.
Яким чином, друзі, він змінює шлях, яким має все відбуватися? Саме тому Біблія нам дуже чітко говорить здесь, тут, дивлячись на Христа, який є хто? Починатель. Тобто він задає систему цінностей, він дає закон, він дає принципи, за якими все має відбуватися. І якщо тобі не подобаються ці цінності, то ти маєш розуміти, що сьогодні, можливо, в тебе все буде окей, але наприкінці тебе очікує катастрофа. І ти нічого не зможеш з цим зробити. Тому що це є хибна система координат. І щоб запечатати раз і назавжди, слухайте, щоб раз і назавжди затвердити, щоб раз і назавжди ми всі усвідомили, що тільки ця система координат, тільки ця система принципів і є вірною, друзі, Христос поклав ціну свого життя за саме це слово. Скажіть, будь ласка, за яке слово помер Христос? За те, що нам здається, чи за те, що сказав Він? За яке слово Він помирав? Ой, ви знаєте, а я вважаю по-іншому. Та ти можеш вважати все, що хочеш. Це ж не є проблема Христа. Чия це проблема? Чия це проблема? Це вже твоя проблема. Христос не помирав за те, у що віримо ми. Він помер, друзі, за те, що сказав Він. За те, що він затвердив. За те, що вивільнив з свого серця він. Біблія говорить, що він ніколи не говорив нічого, що відрізнялося від того, що сказав його Небесний Батько. Він ніколи не робив чогось відрізняючогося або чогось іншого, аніж робив його Батько. Так чи ні? Яка проблема сьогодні, друзі, в християнстві? Проблема в кожного з нас в тому, що ми робимо все, що нам заманеться. Але кінець у всього буде один. Ваги. Чи відповідало це тому, за що помер Христос? Ні. Вибач. I'm sorry. І він каже, починатель і звершитель. Друзі, що таке є звершитель? Або спочатку давайте ще відкриємо Псалми 118:22. Псалми 118. Камінь, котрого відкинуло будівничі, угольним каменем стався. Ну, в українському цьому перекладі 118, на жаль. В російському 117, в українському 118. Так от, друзі, камінь, який ще раз, відкинули будівничі. Ви знаєте, що таке камінь? Камінь, друзі, це є принципи, це закон. Якщо ти його відкидаєш, це вже не проблема каміння, це твоя проблема є. Далі, давайте ще один вірш прочитаємо. Якова 1:25. Послання до Якова 1:25. Що тут написано? А хто заглядає в закон досконалий? Скажіть мені, друзі, про який закон йдеться мова? Той закон, який проповідував Христос. Як починатель всього, він проповідував щось. Ще раз хочу сказати, друзі, в нас є така самоумана 21-го століття. Століття, в чому є її сутність? Сутність є наступному буквально. Через те, що ми не отримуємо миттєвої відповідальності або миттєвого покарання за те, що ми робимо неправильно, нам починає здаватися, що ми робимо все правильно. Це є проблема. Ще раз хочу сказати, друзі. Через те, що немає миттєвого покарання, саме через це нам здається, що все, що ми робимо, воно є автоматично яким? Вірним. І в нас з'явилася така, знаєте, навіть така концепція з'являється. А я вважаю так. А я вважаю так. Просто в мене питання, друзі. Я завжди хочу, знаєте, завжди згадую ту неканонічну притчу. Хто пам'ятає? Пам'ятаєте це про православного, католика та харизмата? Пам'ятаєте, коли там православний приходить? На небо приходить, там побув десь в кабінеті апостола, ну, Павла виходить через 15 хвилин, та з мощами похожими сходами, да, трохи переборщили. Виходить католик через 30 хвилин такий, да, з Дєвою Марією схожими трохи, та перегнули палку. Проходить півгодини, година, дві, три, п'ять, шість, ввечері виходить весь такий спітнілий апостол Павло, такий, хух, коли я таке говорив?
Розумієте, друзі, ми починаємо, ну, поплюжити, ми починаємо так викручувати інколи Слово Боже, тому що нам так, ну, нам так хочеться. Ну, мені так хочеться. Я хочу сказати, друзі, Христос за це не помирав. Він помер за те, що Він сказав. А що Він сказав? Він сказав: люби Бога, Господа Бога твого, всім серцем, всією душою, всією міцю, всім, хто ти є. І він каже: люби ближнього свого, як ти любиш самого себе. Як це? А ви знаєте, а ну можна в принципі? Я кажу: ні, не можна. Я пам'ятаю, наприклад, наведу вам такий дуже простий приклад. Теж. До речі, про того ж самого Ернесто, про того Ерніка. І він якось прийшов до мене після цього, там вже, знаєте, почав таки змінюватись, він почав жити, змінюватись. І якось я дивлюсь, щось він такий сумний ходить. І я його так, говорю: поїхали зі мною, я інколи так роблю, поїхали зі мною. Ми поїхали десь там щось робити. І я так же ж по дорозі розмовляю з ним, кажу: Ернесто, що трапилось, що ти, братику, такий сумний, що з тобою? Він каже: пастор, в мене такі фінансові виклики, проблеми зараз. Я не знаю, що робити. Я на роботу туди подався, ніде не беруть, тому що в нього там тюрма вже була позаду. А в Америці, якщо в тебе є тюрма, там є певні обмеження. Він каже: вже ну не можу, ні того. І я, знаєте, слава Богу, а я слухаю його, їжу, ну, їду, слухаю, молюсь, і Дух Святий мені так в серце говорить. І я пам'ятаю, говорю: Ернесто, стоп, ми зупиняємося. Я кажу: в мене є просте запитання до тебе. Як в тебе з десятиною? І слухайте, що він відповідає. Пастор, ви знаєте, я молився, я питав у Духа Святого, він мені сказав, що зараз, поки в мене є проблеми, мене це не стосується. Дивіться, дуже просто. Людина приходить і каже: в мене все погано, в мене є проблеми. Я його питаю: ну слухай, ну Господь, він якби, хтось каже: а де в Новому Заповіті є? Є. Там написано: ви даєте там десятину з м'яти, рути, аніса, тміни, та-та-та. І він далі каже: ви маєте робити, а найбільше в законі ви залишили там любов і так далі, і так далі. І він каже: все це має бути, і те теж має робити. І те теж ви маєте робити. Тобто він не відміняє. Він каже: окей, робіть це. І я пам'ятаю, йому кажу: слухай, так не буває. А потім я такий, знаєте, я ж люблю ще пошуткувати, я кажу: а ти можеш за мене теж помолитися, щоб мені така благодать зійшла? Щоб мені не треба було цього. Я пам'ятаю, він сидить такий. В нього все, друзі, його шляхи. Ви розумієте, що він зробив? Він взяв закон Божий, і він його трохи під себе підчикрижив. Він трохи його під себе. Слухайте, ну, в принципі, зручно. Чому б ні? Скажіть, будь ласка, де в Біблії, в Новому Заповіті, написано, там написано, що чоловік має бути чоловіком однієї дружини, правильно? Однієї дружини, правильно? А де там написано, що в нього не має бути коханок? Він же ж може бути чоловіком однієї дружини. Але при цьому мати ще 5 коханок. Там же ж не забороняється. І ми починаємо. Пейте, но не упивайтесь. Де ви таке знайшли? Я кажу: показуй місце з Біблії. Ви знаєте, що такого немає місця з Біблії? Але вони бачать. Чому? Тому що якщо ти приходиш до Біблії читати Слово Боже із собою, з тим, що ти собі уявляєш, друзі, це є проблема. Ще раз хочу сказати, хто загляне в закон досконалий? Який досконалий закон? Чому він досконалий? Чому цей закон став досконалим, друзі? Чому Біблія говорить, що він є досконалим? Тому що Христос його проповідував, він його виконав і він за нього помер. Він незмінний. Закон волі. Слухайте далі. І в нім пробуває, той не буде, та не буде забудько слухач, але віконавець, і він буде блаженний у діянні своїм. Тобто, якщо ти рухаєшся, якщо ти живеш згідно цього закону, Бог говорить, ти будеш благословений. Чи це не нагадує вам Йоанна 10:10? Він прийшов, щоб дати життя, і життя із надлишком. Він хоче тебе благословляти, хоче, але він благословляє, друзі, в межах того, за що помер він і що він проповідував. Тому він є починатель і, друзі, слухайте, далі, наступне, що написано, він є звершитель. Що таке звершитель, друзі? Звершитель – це той, хто несе в собі виключну здатність
бути рушійною силою кожної миті, кожного дня. І той, хто є виключним, кінцевим вигодонабувачем всього. Друзі, все, що є твоє життя, нам здається, ну дивіться, все дуже просто, арифметика дуже проста. В кого з вас є машина? Підніміть руку, будь ласка. Підніміть, тримайте, тримайте руку. Тримайте зараз руку. В мене питання. Скажіть, будь ласка, чи можете ви взяти цю машину з собою після своєї смерті? Чому? Але ж вона ваша! Стривайте, але ж вона ваша! Ну, це так... Головне, щоб по голові не дали ще. Інколи так, як ми порушуємо правила дорожнього руху, друзі, то по голові ще можна отримати за таку їзду. А чому цю машину ти не можеш з собою взяти? Вона ж твоя. В кого є квартира? Ви можете її з собою забрати після смерті? А чому ні? Друзі, у кого є життя сьогодні, хто живе? А ви можете його продлити ще на 100 років? Ми нічого не заберемо, знаєте, друзі? Тому що, слухайте уважно, виключним, кінцевим вигодонабувачем всього є хто? Бог. Друзі, наше життя, воно не є наше. Воно є життям, яке створив Бог для себе. Знаєте, в чому найбільша помилка багатьох християн? Нам здається, що наше життя належить нам. Саме тому, друзі, ми беремо наше життя і ми його туди так пихаємо кудись, що саме потім не раді від цього. Чому? Тому що нам здається воно нашим, але воно ніколи не було твоїм. Далі тут написано, єдиний, хто має в собі здатність бути рушійною силою. Знаєте, що таке рушійна сила? Пастор Віталій. Це я. Ні. Дивись туди. Єдиною рушійною силою. Господи, я втомився. Я більше не можу. Господь каже, прийди до мене, прийдіть до мене всі, хто втомився. Прийдіть до мене. І що він каже? Я дам вам рушійної. Сили. Він штовхає тебе. Слухайте, ще раз, він, тільки він несе в собі здатність бути рушійною силою кожної миті. Коли йде війна і в тебе немає вже сил, хто має в собі здатність тобі допомогти йти? Він. Хто має в собі здатність, коли ти все вже втратив, і тобі здається, що нічого вже ти не можеш зробити, вже немає шансу. Хто має в собі здатність, друзі? Хто має здатність штовхнути тебе знову, допомогти тобі, сказати, пішли, давай, в нас получше, вийде. Хто має цю здатність? Ми шукаємо її всередині себе, ми шукаємо її в людях, ми шукаємо її навкруги. Ми шукаємо, ти мій гуру, чому? Тому що він пихнув, дав цього волшебного пенделя. Але, друзі, навіть якщо він дав тобі цього волшебного пенделя, він не має в собі здатності. Цей пендель буде працювати тільки, можливо, на день, на два, на три, не більше. О, пастор, мені треба з вами зустрітися, все погано. Ну окей, ми зустрінемось, і що далі? Ну що далі? Хто єдиний, хто має в собі здатність? Дякую. Дивіться, друзі, він є звершителем. Тобто, якщо він дав на початку всі ці принципи, він дав все це життя, він є тим, хто допоможе тобі йти цим життям. Знаєте, мені подобається такий вислів. Багато років поспіль я говорив так. Я служу для Бога. Але потім, знаєте, якось Дух Святий мені прийшов, він трохи скоригував це. Він сказав, не треба служити для мене, треба служити зі мною. А це інша річ видається. Бо є багато людей, друзі, коли ти служиш для Бога, ти служиш своїми силами. І приходить та мить, коли ти не можеш служити вже. Ти кажеш, я вже не можу, все. Чому? Тому що інколи, коли ми інколи, не завжди, але інколи, коли ми служимо для Нього самі, друзі, ми не завжди йдемо з Ним. Пам'ятаєте, 40 років ізраїльський народ блукав у пустелі. 40 років. І там Біблія говорить, що в день попереду них стояв такий стовп пилі, з пилу, а вночі це був вогняний стовп.
І він коли ставав, вони розбивали табір, і вони стояли цим табором до тих пір, поки був там цей стовп. А коли цей стовп починав рухатися, що вони робили? Дуже швиденько вони збирали цей табір і йшли за стовпом. Так само, друзі, має бути в житті, відбуватися в житті християнина. Ми маємо йти, друзі, за його шляхами. Що таке його шляхи, друзі? Це шляхи милосердя, це шляхи любові, це так далі, так далі, так далі. Знаєте, є багато християн сьогодні, вони говорять: «Господи, я не знаю, що мені робити, я не знаю, що мені робити, я не знаю, що мені робити». Знаєте, що сказав Христос? Я був в в'язниці, і ви мене не провідали. Я був у лікарні. І ви не прийшли. Господи, а що мені робити? Він каже: я не знаю, що мені робити, щоб ти мене почув. Все, Біблія говорить, все, що твоя рука здатна, роби. Це його слово, це його принцип. Пам'ятаєте, коли прийшов до нього римський сотник? Мені подобаються ці християни. Я буду молитися, щоб Господь відкрив мені свою волю. Ну, моліться. Я читаю життя Христа, я читаю його життя, читаю Євангелія. Приходить до нього батько, пам'ятаєте, Іаїр, в якого донька померла. Він приходить до нього і каже: «Христос! Христос! Моя донька помирає!» Він навіть ще не знає, що вона вже померла. Пам'ятаєте, поки вони говорили, приходять і кажуть: «Твоя дочка померла, не заважай вчителю, вже все скінчилося». Але він приходить, він каже: «Господь, моя донька, вона захворіла, вона потребує тебе зараз. Христос, прийди!» Хто там може мені навести приклад, де Христос робить так? Слухайте уважно. Мені треба помолитися, чи є Господня воля на це? Господи, чи є твоя воля, щоб я йшов до тієї дочки? Чи немає твоєї волі? Потім він приходить до Іра, каже: «Брат возлюблений, я не знаю, поки не відкрилась мені воля Божа, тому йди, грійся, питайся з Господом. Не відкрита мені Божа воля. Не знаю я, чи треба мені служити, чи не треба. Чи мені євангелізувати людей, чи не треба. Я ще не знаю, це ж не моє покликання, мабуть». Пам'ятаєте, як того звали? Закхей сидів на дереві, і Христос спускається, він каже: «Закхей, я піду до тебе додому». Він не сказав: «Господь, я не знаю, ця людина, вона якась дуже дивна, вона на дерево навіть залізла. Ні, не пойду, мабуть, що. Якщо ти скажеш, Господи, отче, я піду». Але він не каже такого, друзі. Ми не бачимо такого в Біблії. Розумієте тепер, чому життя багатьох християн, воно не є яскравим? Воно не є переможним? Слухайте, ми проповідуємо тоді, коли на нас зійде Дух Святий, а він не сходить. А чого ж він не сходить? Та то, що він давно зійшов. Він зійшов для того, щоб ти проповідував завжди. Ні. Слухайте, якесь дивне Євангеліє. Господи, чи давати мені пожертви людям, чи ні? Він же давно сказав. Господи, я не знаю, чи молитися мені, чи не молитися. Він каже: завжди молись. За що помер Христос, друзі? За наше Євангеліє? Знаєте, я завжди кажу, є 4 видатних Євангелія. Хто мені нагадає, які це Євангелія? Перша. Матфія, Марка, Луки, Івана. І є ще одне маленьке, Євангеліє від Болвана. Це те Євангеліє, яке проповідуємо ми своїм життям. Ну, тобто ми намагаємось його написати. І в тому Євангелії, друзі, отут можна вибачати, а отут не можна. Отут треба служити, а тут не треба. І чомусь, ми завжди йдемо там, де не треба. Отаке в нас Євангеліє. Хто має служити? Пастор Ваня, чому? Та то що, а нехай. Да, йому більш нема чим зайнятися. А ти: мені Господь не говорив. Мене питання. Ви не знаєте, коли Господь проговорив своєму учню Іоанну, що він має піти на Голгофу? І коли він казав решті учнів, 10 учням, коли він сказав, що їм не треба йти на Голгофу? А не скажете мені цього? Вони ж самі знали, що треба робити, що не треба робити. Вони ж написали своє Євангеліє вже. І те Євангеліє, друзі, на превеликий жаль, воно відрізняється від Євангелія, яке проповідував Христос, до речі, за яке він помер.
Він є починатель і він є звершитель твоєї перемоги. Ще раз, хто такий звершитель? Це той, хто несе в собі виключну здатність бути рушійною силою. Тож правильне запитання, друзі, з чого починається і куди приведе тебе твоя битва, якою ти сьогодні змагаєшся? Куди вона тебе приведе? Де ти закінчиш? В чому ти закінчиш? Знаєте, я хочу вам поділитися таким прикладом, дуже простий, але я думаю, що буде зрозумілий. Я прийшов до Бога, коли мені було 19 років. Я прийшов до Бога в суботу, 19 червня 95-го року. 20 червня якимось чином, там дивним, не буду про це говорити, я попав в церкву. Прийшов, подивився. І знаєте, для мене найголовніше було, найголовнішим і найважливішим, я скажу так, рішенням було те, що наприкінці того служіння, коли я побачив групу порядка, яка там носила колонки, ну, гучномовці, вона носила оці... Я підійшов, я кажу, якщо треба, я можу допомогти. Він сказав, давай, будеш допомагати. І я почав допомагати. Знаєте, Дух Святий мене не торкався. Він нічого мені не говорив. Я просто побачив людей, які щось тискають важке, тягають. Я кажу, ну, давайте я буду. Потім мені сказали, а ти можеш там підмести? Я кажу, окей, ну, можна прибрати там. Чому б ні? Окей, я почав робити. І, чесно кажучи, друзі, Дух Святий ніколи зі мною про це не говорив. Взагалі ніколи. Не молився, я не знав навіть, як молитися. Я просто робив, тому що я бачив, ну от є потреба, я і роблю цю потребу. Потім почалось там те-те-те-те-те, все це так було класно. І знаєте, є така річ, яку багато людей, вони, до речі, вони не проходять той екзамен. Є такий екзамен в житті кожної людини. Він називається «Криза середнього віку». Хто чув про це? Хто розуміє, про що я говорю взагалі? Давайте я вам розкажу, що таке криза середнього віку. Це дуже проста річ для розуміння, усвідомлення. І я хочу сказати, кожен з нас, ви пройдете цей кризу середнього віку. Можливо, ви вже проходили, можливо, ні. Я не знаю. Вона в кожного проходить своїм чином. Так ось, що таке криза середнього віку? Кожен з я в той час, мені було 19 років, сил багато. І я всі ці сили я віддавав. Я що казали, треба бути три служіння. Я був три служіння. Навіть попри те, що там доводилось після цього рано вставати, прокидатися там зранку. Але я завжди робив, багато був. Якщо кажуть, треба бути о 8, я буду о 8. Кажуть о 7, буду о 7. Кажуть о 6, буду о 6. В чому проблема? Ніколи не молився, просто був і все, робив. А тепер слухайте уважно, пам'ятаєте, що я сказав? Що наше життя, воно складається. І я не знав, я навіть в той час, чесно кажучи, це було так, підсвідомо, я не розумів, я не читав ще Біблію, я навіть її ще не прочитав від початку до кінця, я не розумів, як воно все відбувається, але я просто робив. Просять, і ти робиш. Ну чому б ні? Якщо це не складно, якщо твоє серце сповнене любов'ю Божою, чому б це не зробити? Ну так чи ні, скажіть, будь ласка, ну нормально. Але потім, тепер навіть, скажу, тепер я розумію, друзі, що це було дуже вірно. Тому що, по-перше, я прочитав це у Біблії, вже я тепер розумію. Тоді я ще не розумів, ще раз скажу, це було підсвідомо. Що таке криза середнього віку? Коли тобі 19, скажіть, будь ласка, скільки ночей ти можеш не спати? Та, взагалі, без питань. Головне їсти. Для мене було головне. Можна не спати, головне їсти. Нормально поїв, все ок. Душ прийняв, поїв, хоп, ще на сутки. Ще на добу, ще на дві. Пам'ятаєш, Дмитро Васильович, як служили? Так, служили, ти що? Я пам'ятаю, там все, ти можеш робити все. І знаєте, головне, ти можеш робити, але не всі робили, а я робив. І знаєте, приходить такий в тебе вік, у когось це 35, це залежить, до речі, від кожної людини. Від темпераменту, від ваги, від, ну, взагалі, від всього залежить. Кожної людини це свій вік. Що це таке? Коли ти підходиш до такого віку, коли ти починаєш, слухайте уважно, дивлячись вперед, ти озираєшся назад одночасно, і ти розумієш, що ти десь посередині цього життя. І в той час ти усвідомлюєш, що зараз ти в такому віці, коли ти вже не такий сильний, як ти був в 19, і ти розумієш, що попереду тебе чекає життя, точніше вік, в якому ти точно вже не будеш таким, яким ти був в 19. Хто розуміє, про що я говорю зараз? І коли ти озираєшся назад, ти розумієш, знаєте, кожна людина бачить те, що вона зробила, так чи ні? І знаєте, я пам'ятаю, в мене це було десь 36-37 років. Я озирнувся назад. В мене криза середнього віку зайняла, чесно, ну, 2 дні. Я озирнувся назад. І знаєте, що я побачив позаду? Я побачив 10 книжок, які я написав. Я побачив тисячі людей, яким я служив. Я побачив багато служінь, які я розпочав. І вони йдуть, і ще. Мене було багато чого побачити. І знаєте, я подивився позаду, я сказав, о, круто, піду далі. І я йду далі. Але знаєте, є багато християн, які приходять до цього віку, вони озираються назад, і знаєте, що там є? Нічого. Машина.
І робота, яку вони ненавидять. На яку вони ходять отак. Бо вони завжди шукали ту примарну. Якщо ти будеш любити те, що ти робиш, то ти завжди будеш робити те, що ти любиш. А, ні. Якщо ти будеш робити те, що ти любиш, то ти завжди будеш любити те, що ти робиш. І вони шукають. А що ж я люблю? А що ж я люблю? А сьогодні ти любиш мультики, бо тобі 5 років. А завтра ти любиш ще щось, бо тобі 10 років. А потім ти любиш цигарки, бо тобі вже 14 років і всі палять. А потім ти любиш, бо вже 21, і ти не знаєш, що робити. І тобі здається, що ти, я свободний чоловік, можу бухати, скільки хочу. І тобі здається, що ти все це любиш. А потім ти, озираючись назад, бачиш, що там немає нічого. І ти розумієш, що попереду тебе очікує ще менше. І люди, знаєте, що починають робити? Вони починають робити іншу зачіску. Вони починають якось відпускати там собі бороду. Або вони починають підтяжку обличчя робити. Щось починають робити, знаєте, яке судорожне таке. Щоб зробити, щоб було круто. А ти вже нічого не зробиш. Вже нічого ти не зробиш. Єдине, що ти можеш зробити, ти можеш покаятися і почати жити, ну, так, як Христос від тебе очікує. Хочу вам сказати, друзі, цінність життя, слухайте, якщо б я вам задав, в чому вимірюється цінність життя людини? В машинах? В костюмах? В чому вимірюється цінність життя людини? Скажіть. В чому вона вимірюється? Сказати вам чесно? В життях інших людей. І тільки. Це єдиний вагомий важель, який надає твоєму життю якийсь сенс. Це єдине. Єдине, що може надати цьому сенс який. Хоч якийсь. Чого ми не хочемо більш за все робити? Ми не хочемо цього робити взагалі. Я помолюсь ще, Господи, я не знаю твоєї волі поки що. Ну так поки що ти не знаєш волі робити, що ти можеш робити. А потім, можливо, ти усвідомиш, що це і була Божа воля, а ти просто її не розумів. Такий приклад собі, да? Цікавий. Він є звершителем віри. І так, друзі, як можливо стати співучасником цієї Божої перемоги? Давайте ще раз прочитаємо, друзі. Ось тут написано. Дивлячись на Ісуса, починателя і звершителя віри. Я дам три простих практичних речі, які б я хотів, щоб ви собі просто десь там викарбували в серці. Три прості речі. Перше, друзі. Усвідом остаточно, хто саме є починателем та звершителем твоєї перемоги. Знаєте, є проблема у нас, у християн. Ми знаємо, що правильна відповідь – Ісус. Але насправді, для багатьох християн, на превеликий жаль, починателем та звершителем їхньої віри є вони самі. Вони самі визначають для себе, що правильно, що неправильно, що я буду робити, що я не буду робити, задля чого я буду жити, а задля чого я не буду жити. Знаєте, інколи людям здається, що, я пам'ятаю, якось я говорю з людиною, він мені відповідає, ну ви же пастор. Я говорю, а чим я відрізняюсь від тебе? Він каже, ну ви же пастор. Я кажу, слухай, пастор – це не прокляття. Бути пастором – це не прокляття. Це скоріше відповідальність, просто яку я прийняв на себе добровільно. Я сказав, я буду це робити. Знаєте, чому я буду це робити? Не тому, що там мене щось очікує. Якщо ви спитаєте мене зараз теологічно, які вінці очікують кожного служителя, чесно, я не пам'ятаю. Ну, чесно, я не пам'ятаю їх. Один пам'ятаю, вінець правди очікує. Да, пам'ятаю. А більше не пам'ятаю. І воно мені не треба, тому що воно мене ніяк не мотивує. Знаєте, що мене мотивує? Мене мотивує те, що це правильно. Ось і все. Просто це правильно робити. Тому я роблю. Друзі, остаточно усвідом, хто є начальник, хто є звершитель твоєї віри. Якщо це Христос, тоді обирай його стиль життя. Друга річ, дуже важлива, в цьому, до речі, місці з Біблії, тут написано. Дивіться, що написано там. Дивлячись на начальника і звершителя твоєї віри. Дивлячись. А що таке дивитись на Христа? На що я маю дивитися? Я пам'ятаю, як, ну, знаю точніше, вже знаю, я вже одружений давно, і знаєте, якось дружина мені там, ти бачив, який манікюр? Початку не бачив. Зараз я вже знаю, коли їй треба робити манікюр, я знаю, куди треба дивитися, для того, щоб зрозуміти, що вже прийшов час. Я вже зараз зрозумію, коли брови крашені, а коли вони татуйовані. Я вже розумію.
Я вже розумію, коли треба бровами займатися, а коли не треба бровами займатися. Я це розумію. Це. Я в дитинстві. Знаєте, у нас Артурчик, давайте проведу вам простий приклад. Інколи. Я уявляю Артурчика. Він не розуміє. Для нього це такі, знаєте, це за гранню розуміння його. Інколи, чомусь, вдруг, раптово, його мама вирішує: Артурчик, тобі треба підстригти ногті. Я пам'ятаю, в дитинстві мені теж стригли ногті, мама і тато. Але, чесно кажучи, я ніколи не розумів, як вони знають, коли треба. Хто пам'ятає той вік? Коли вони роблять, а ти не розумієш, чому. Чому вчора ти не говорила про це? Чому ти зараз про це кажеш? Ну, де антена? Хто їм каже? Чому? Ну, я дивлюсь, нігті. Хто зараз розуміє, коли треба стригти нігті? Хто розуміє це? Вже? Розумієте? Коли в тебе чорне, і ти починаєш царапати самого себе, або воно ламається, якщо ти щось береш. В мене, чесно, бувають інколи моменти, коли ти пропустив той момент, і ти так знаєш, я щось беру, так хопа, пол ногтя оторвав. Да, і я такий, треба стригти. Або в мене 41,5. Якщо я вдягаю 41-й і мені починає трохи жати, треба стригти ногті. Ну, да. І хто було тако? В мене, мабуть, що нога виросла. Просто підстрижи ногті. Все окей, нога не виросла. Вона вже не росте. Друзі, так само я чомусь не розумію, чому ми для себе, ми ж маємо розуміти, коли, що таке дивитися на Христа. Я для себе записав, для вас записав. Перше, навчитись проводити з ним час. Друзі, якщо ти проведеш час із Христом, тобі стає легше. В тебе трохи корона починає, розумієте, да, там трохи і ти її. Оп, на місце, трохи знімається корона. Бабочка, в якій ти ходиш отак, що вона тебе отак от робить. Як з одним братом, я говорю, а чого ти не подзвонив? А чого я дожив? Я що, лох? Ні, ти лох, тому що не дзвониш. От тому ти лох. А якби ти дзвонив трохи німножко, дивіться, оцей кол. Простіть мене, вибачте. Якщо б ти його трохи там вийняв, і отак зігнувся, то, можливо, ти б міг би ніжки помити людям. Біблія що нам говорить? Приймайте кожен один одного. Як? Вищим за себе. Я не буду дзвонити першим. Друзі, треба піти до Бога. Друге. Відкривати своє серце йому назустріч. Треба навчитися, друзі, відкривати серце назустріч Богу. Коли ти поклоняєшся Богу. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас інколи робить помилки? Є такі люди? Ну, схожі на мене трохи. Всі? Ви знаєте, що мені подобається більш за все у поклонінні? Що ти приходиш у поклоніння, весь такий правильний, а якщо ти відкриваєш серце назустріч, ти виходиш звідти, трохи іншим. Правда? А якщо ти не відкриваєш серце йому назустріч, то ти просто чекаєш, коли вони вже закінчать те поклоніння, коли там вже люда доспіває. Вже восьме вона пішла крутити. Коли вона вже доспіває? Господь стоїть біля твого серця, тук-тук, тук-тук, тук-тук. А ти такий весь, в мене все окей, це у пастора Свєти не окей, це вона ж в зеленій кофті, ні я. Знаєте, мені подобається, я інколи людей буваю так, дзвоню, говорю, я тебе там не бачив. Пастор, я був, не бачив. А чому не бачив? Тому що, чесно кажучи, я під час служіння так, мені якось воно не до того, щоб дивитися, хто був, хто в чому. Якось воно мені, чесно, все одно. Я пам'ятаю, як ми були молоді, пастор Валю, ми завжди говоримо, Новий рік. Знаєте, коли Новий рік, і в церкві так відмічали тоді ще, і завжди всі вдягаються, зачіски такі. А якщо б ви, наприклад, мене спитали потім, в якій сукні була та дівчина, та я не пам'ятаю. Я взагалі, мені було все одно, чесно. Я ж знаю, що дівчата, ви ж вдягаєтесь і робите зачіски, знаєте для кого? Для інших дівчат. Це ж вони пам'ятають, в яких ви були платтях, там, якими зачіски, який в тебе був манікюр. Мені взагалі все одно, який манікюр. Навіть якщо б погризла, то нормально, в принципі, а чого ні? Тоді, в 19, мені взагалі було, я не розумію. Це шелак, це не гель. Що то для мене не зрозуміле. Я навіть до сьогодні, я ще не розумію, що це таке. Слава Богу!
Ні, нормально, все нормально. Друзі, далі, щиро приймати Його волю. Знаєте, пам'ятаєте, є така шутка, говорить, що мені приймати, щоб стало легше? Приймайте Божу волю. Навчіться приймати Його волю, друзі. Приймайте Його волю. Приймайте Божу волю. А мені не дуже це подобається. А якщо Господь скаже те, що мені не подобається? Послухай, Він скаже те, що Він хоче сказати. Подобається це тобі? Чи не подобається це тобі? А, точніше, давайте я спитаю так. А від того, що тобі щось не подобається, що Його воля зміниться? Який сенс подобатись чи не подобатись, якщо Він сказав, і так буде? Навіщо тоді робити оцю шахір-махір? Навіщо? Наступне, друзі, навчитись слідувати за Ним. Якщо ти приймаєш Його волю, слідуй за Ним. Куди тебе Господь веде? О, ви знаєте, там круто, от там круто зараз. Серйозно? Ви знаєте, чому Іуда продав Христа? Тому що, ну, первосвященника було там щось цікавіше, мабуть. Друзі, ну не можна ж так. Ну так не можна. Або ти слідуєш за ним, або ти не слідуєш за ним. І остання річ, яку ми бачимо в цьому місці з Біблії, друзі, тут написано, прості речі, до речі, навчись, можна третє, будь ласка, третє, як бути співучасником Божої перемоги? Вірою дозволь Христу жити через твоє життя, і тоді ти перемагаєш. Друзі, коли Він живе через твоє життя? Не ти, не ти. Пам'ятаєте, був такий, під час, там ще давно, був такий фільм «Зайчик», хто дивився його? І пам'ятаєте, там був такий дуже класний вислів. Я його не зразу зрозумів, а потім, коли зрозумів, я його вподобав дуже. Треба цінувати не себе в іскусстві, мистецтві. Не себе цінувати, а треба цінувати мистецтво в собі. Знаєте, що він означає? І багато людей, друзі, які в житті з Христом, вони намагаються прожити так своє життя, щоб вразити Христа своїм життям. Але знаєте, чого очікує Господь? Він очікує, щоб ми дозволили йому проживати життя так, щоб, слухайте уважно, він вразив нас своїм життям. Ще раз, не ми вразили його своїм життям, яке воно класне, а щоб коли він проживає своє життя через нас, він вразив нас тим, яке класне життя в нас відбулося. Знаєте, сьогодні мені 47 років. Чесно кажучи, озираючись назад, мені до вподоби моє життя. Чи є в ньому все, що я хотів? Чесно кажучи, ні. Чи подобається воно мені? Дуже. Прям, ну, дуже сильно. Але є ще над чим працювати багато-багато. Друзі, дозвольте Христу проживати своє життя через вас. І закінчуючи останнє місце з Біблії. Ісаїя 26 розділ, 3 вірш. Ісаїя 26:3. Друзі, в часи, коли твоє життя, коли твоє серце стискається, а життя, здається, навколо тебе встається, здіймається дибки, я хочу вам сказати, треба навчитися бачити Христа всюди. Що тут написано? Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Друзі, коли ти дивишся на Христа, пам'ятаєте, як в пустелі, коли вони дивилися на мідного змія, коли їх змії кусали, і ті, хто дивилися на мідного змія, вони зцілювались. Так само сьогодні, якщо в тебе дійсно здається, що життя стало дибки, знаєте, що то есть, все, воно повністю пішло, все шкереберть. Встає дибки, називається. Тобто з ніг на голову перевертається. Якщо ти не розумієш, що відбувається, друзі, це саме той час, коли тобі треба починати дивитися на Христа. Починати треба жити Його життям. Тому що, ще раз хочу сказати, Він приходить для того, щоб дати тобі життя, і життя дати то з надлишком. Амінь. Давайте зараз схилимо наші голови, будемо молитися. Дорогий Небесний Батько, ми дійсно вдячні тобі, Боже. Вдячні тобі, Господь, за те, що ти сьогодні був поруч із нами, за те, що ти сьогодні, Господь, говориш в наші серця, ти говориш в наше життя, ти говориш ті слова, Господь, які можеш і говориш, тільки ти один. Боже, ми сьогодні дійсно вдячні тобі за те, що ми можемо чути те, що ми чуємо, ми можемо сьогодні бачити те, що ми бачимо, але найголовніше, Господь, ми сьогодні вдячні тобі за те, що ми можемо розуміти те, що говориш сьогодні ти своїй церкві. Те, що ти говориш кожному житті, кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо тобі, славимо тебе, славимо твоє ім'я. Господь, будь весь цей тиждень разом із нами. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.